Отримати авто з офіційною гарантією та ще з пільговими умовами – мрія кожного майбутнього автовласника. Тим більше офіційний автодилер пропонує не тільки найкращі умови придбання автомобіля, та ще й доступне кредитування від банку-партнера. Часто у брошурах банків можна побачити дешевий автокредит майже задарма під 0,01%. Економічна правда дізналась, чи можливо це, скільки насправді буде коштувати автокредит, де його можна оформити і які штрафні санкції передбачені у разі несплати. У 2020 році українці придбали понад 85 тисяч нових авто. Приблизно 20% з них продається у кредит. А найбільші компанії збільшують частку кредитних авто. Наприклад, в PSA Україна таких вже 25%, Hyundai Motors – 30%, а в компанії Renault Україна частка кредитів вже доходить до 50%. Можна сформувати портрет людини, яка бере авто у кредит. Якщо це недорога машина, як то Chery, то тут здебільшого чоловіки – від 39 до 49 років, таких 37%. Здебільшого вони у шлюбі – 73%. Середня цінова категорія – Kia. Переважно це також чоловіки, таких 56% віку від 29 до 39 років, з них у шлюбі – 74%. І преміум-бренд Mercedes-Benz також переважно чоловіки, 65% віком від 29 до 39 років, здебільшого це також сімейні люди, 76%. Головна привабливість автокредитів – це, звичайно, що майже мізерна ставка у 0,01%. Для того, щоб її отримати, треба бути відповідним до двох ключових компонентів автокредиту. Це сума першого внеску і срок вашого кредитування. Я ознайомився із багатьма, насправді, пропозиціями банків і автодилерів, і можу сказати, що для того, щоб отримати ці бажані 0,01%, треба бути готовим закрити ваш автокредит від 24 до 36 місяців, і також бути готовим внести гроші у розмірі від 50%. Але краще це показати на конкретних пропозиціях банків. Ось дивіться, Шкода Фінанс від Ощадбанку. Пільговий кредит під 0,01% ви отримуєте, якщо закриєте кредит від 13 до 24 місяців та внесете стартовий внесок від 40 до 50%. Йдемо далі. Кредобанк і Hyundai. Як бачимо, тут умови трошки вигідніші. Тут готові кредитувати до 36 місяців і від 30 до 39% стартового внеску. Банки пропонують або взяти на довший період, або дозволяють внести менше стартового внеску. Ось дивіться, ті самі дві угоди. Наприклад, Шкода Фінанс, Ощадбанк, якщо людина внесе від 20 до 30%, скажімо, на 3 роки, то ставка буде вже 5%. Схожі умови і в Hyundai. Беремо ті самі 30% на 3 роки. Тут же ставка 8,49, і що головне, це ставка змінна. Чи правильно розумію, що спеціалізована програма, там на Mitsubishi чи Шкода, вона просто збільшує варіанти ось цих 0,01, по суті, правильно? Ні, ну 0,01 є всюди. Просто якщо це спеціалізована програма. Але тут, наприклад, немає комісії за видачу кредитів. Ага, ну тобто такі. От, і нормальний каск, там не дорогі. А в інших є? Є стандартні продукти, там же теж нульова ставочка, але там каску буде чуть-чуть подорожче. Але навіть якщо відсоткова ставка буде справді пільговою 0,01%, майже мізер, це не показує реальну вартість кредиту. Бо існує також реальна процентна ставка. Ми обов'язково її порахуємо. Трошки далі. На ринку автокредитів працюють 18 банків, але при цьому є явні лідери. 78% виданих автокредитів – це Crédit Agricole, Ощадбанк та Кредобанк. Я не скажу, що складно зайти на ринок автокредитування, але сказати, що якщо без зв'язків, то ну, напевно це буде неправда. А з ким саме зв'язки потрібні? З автодилером. Топ-5 банків, вони давно в рейтингу. Вони мають прямі договори з автодилерами, розроблені програми кредитування.
прописані в продукті банківському автокредитування з автодилерами. Вони направлені на дві речі. Для банку на заробіток в вигляді прибутку по відсоткам і комісіям, для автодилерів для продажів. Чи складно, в принципі, і що потрібно запропонувати фінустанові для того, щоб домовитись з автодилером? Три речі. Швидке прийняття рішення, в якийсь проміжок часу мати закінчений проєкт по автокредитуванню, ну, в якийсь проміжок часу для того, щоб це показати, і персонал кваліфікований. Дадуть чи не дадуть вам омріяний кредит залежить від відділу ризиків. Ці люди працюють із сухою статистикою і дивляться, яка категорія громадян краще виплачує кредити, а яка гірше. Коли я прийшов в Ощадбанк, перше, що мене запитали, чи не військовий я. Я поцікавився, а що, військовим якісь пільги передбачаються чи щось таке, на що мені працівник абсолютно щиро сказав, що в Ощадбанку не кредитують військових. Причина – за високі ризики. Я впевнений, що у багатьох інших банків є свої, так би мовити, стоп-листи по категоріях населення, але ця інформація є закритою. Також важливим фактором є так званий віковий ценз. У більшості банків він від 20-21 року. Але у Crédit Agricole банку, щоб отримати омріяний кредит під 0,01%, вам має бути більше 25 років. Також дуже важливим те, щоб у вас була біла заробітна плата та офіційне працевлаштування. Одним словом, щоб ви могли платити по кредиту. Необхідно ваш паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ви одружені, свідоцтво про одруження, не одружені. Добре. Довідка з місця роботи за останні півроку. Потім рахунок фактура із салону, автосалону, де буде зазначена комплектація. Необхідно, що авансовий платіж, щоб у вас був, так? Ці документи ми у відділенні формуємо, передаємо на кредитний відділ, коли кредитний відділ проводить оцінку спроможності, скажімо так, да, фінансової спроможності клієнта. Хоча от саме процес цей перевірки фінансового стану клієнта, да, до отримання уже, скажімо, вкладення договору займає приблизно плюс-мінус 14 днів. І от ми підійшли до найцікавішого. Скільки насправді коштуватиме вам автокредит? Процентна ставка, як я вже казав, лише частина реальної ставки. Ставки, на якій фінустанова насправді заробляє. Я попросив порахувати у гривнях, скільки ж я заплачу за своє новеньке авто по одній із партнерських програм. Моя уявна автівка коштує 30 тисяч доларів або 810 тисяч гривень, 50% з яких вже є, і погасити цей кредит я хочу, скажімо, за 2 роки. Адже після цього сроку починає діяти більша відсоткова ставка від 2 до 10% річних. Реальна відсоткова ставка включає у себе все те, на чому заробить банк. Як-от комісія за видачу кредиту від 0 до 2,5% або комісія за підтримання ліміту кредиту близько 1%. Також є додаткові платежі при оформленні автокредиту. До них належать страхування КАСКО, середній тариф 5-7% від вартості авто, страхування від нещасного випадку, орієнтовний тариф 0,55% від суми кредиту, автоцивілка в партнера програми на 500-800 гривень дорожча за ринковою ціни і страхування життя та здоров'я позичальника в партнерській страховій компанії. Якщо порахувати всі ці платежі, то реальна відсоткова ставка за кредитом становитиме 10-12% річних, в залежності від банку та умов партнерської програми. Тобто переплата за рік становитиме 50-55 тисяч гривень. Майбутньому автовласнику нового авто також потрібно заплатити комісію за операції в державному реєстрі 750 гривень та пенсійний збір одноразово 3-5% від вартості авто та послуги нотаріуса близько 5 тисяч гривень. І коротко про те, що буде, якщо не платити. Ну, насправді, форс-мажори бувають у всіх.
За таких умов банки будуть нараховувати 16% пені від суми несплаченого платежу. Грубо кажучи, якщо там 10 тисяч платіж, то гарно, то десь плюс-мінус 10 гривень. Ага, ну це зрозуміло. Щоб розумієш, це не там якась супер-супер там велика платіж, але ти не менше, пеня є, і якщо є прострочка, то є від, ну, іде інформація в бюро кредитних історій, щоб була прострочка по кредиту. Це негатив, це відображається всюди, це бачать всі банки. А якщо взагалі не платити, прийдуть судові пристави, чи виконавча служба, так? Да? Там, да, там прийдуть і прийде виконавча служба, там зараз дуже просто, бо раніше банки дуже тягнули з цим, там судилися, а зараз там пару місяців прострочки буквально виконавчий або напис. Або в колекторську, або... Виконавчий, або... Ні, виконавчий напис приходять, виконавці забирають машину, бо це вони через вже працюють через похрен, ну, гайців або поліцейських. Потім вже людина бігає, вже машину забирає, або забирає, виплачує десь там прострочку, пеню і так далі.